Черкаська боксерка Анастасія Шпанюк 13 жовтня провела матчеву зустріч у Туреччині. На міжнародній арені підопічна Андрія Мальонова позмагалась у межах підготовки до чемпіонату України. 19-річна спортсменка тренується в Черкасах рік. Сама вона родом із Чернігівської області. Нині дівчина навчається у закладі вищої освіти та виступає за обласний центр на всеукраїнській та міжнародних аренах. Як відбоксувала Анастасія на матчевій зустрічі, знає Олена Нечитайло. Вона майстер спорту зі спортивної гімнастики, а нині 5 років, як професійно займається боксом. Анастасія виступає у ваговій категорії 75 кілограмів. Мій брат займався боксом, і я якось дивилася його виступ на змаганнях, і якось це мене зацікавило, і я вирішила спробувати. Мене покликав тренер, адже я була перша дівчинка в моєму місті, яка займається боксом. І в мене почало виходити, і я потрапила до збірної, якось воно так пішло, і це стало мені дуже подобатись. З Настенькою, як я завжди говорю, нема проблем. Вона завжди на тренуваннях, вона завжди тренується, вона все виконує, що їй говориш. Ну, можна сказати так, що в неї генетично заложено бути спортсменом. Анастасія – бронзова призерка чемпіонату світу 2015 року серед юніорів та здобула третє місце на молодіжному чемпіонаті Європи у 2016-му. Нині боксерка тренується зі збірною України та провела матчеву зустріч із Туркенею. Цей турнір був не запланований, адже у нас зараз був збір ОФП і у нас були трішки інші плани на цей збір, але нам запропонували поїхати на змагання, і це як для опиту. Це лише принесено позитивні моменти. Їй було дуже важко, тому що вони тільки пройшли загальну фізичну підготовку, вони там дуже багато бігали, дуже багато качались. Тобто вона була, ну, скажімо, трошки втомлена за 3 неділі тренувань, 3 тренування в день. Але не дивлячись на те, я вважаю, що вона дуже гарно відбоксувала. Боксерка поступила спортсменці із Туреччини. Зі слів тренера, вона виконала усі завдання. Саме вона виконала, я так як хотів, щоб вона не пропустила жодного сильного удара. Я їй сказав, боксируй перший раунд, щоб не було пропущено ударів. Тобто мені на сьогоднішньому етапі, на цьому етапі підготовки, мені не нужен був ні нокдаун, ні нокаут, ні в якому випадку. Мені треба, щоб вона вийшла, прочувствувала рік, прочувствувала суперника, поїхала в другу країну, побачила других суперників, відбоксирувала і на цьому хватить. В цілому я задоволена. Все, що не робиться, все кращому, і ми робимо висновки, і кожна суперниця, вона дає якийсь досвід для мене, як працювати з такою суперницею, як вона. І в майбутньому я можу з нею зустрітися на міжнародних стартах, Європа, світ, і я вже буду більш готова до неї. За 5 днів боксерка повернеться до національної збірної України доконче заспи та розпочне підготовку до чемпіонату України з боксу серед жінок до 22 років, який відбудеться у грудні. Олена Нечитайло, Сергій Єфімов, новини.